4 травня з опівночі до 18 години ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишалася напруженою. Незаконні збройні формування 17 разів порушили режим дотримання припинення вогню, продовжили збройні провокації, вели обстріли позицій наших військ. На Донеччині злочинці 5 разів вели вогонь по наших позиціях із мінометів калібру 120 мм в районі населених пунктів Хімік, Кам'янка, Павлополь, Піски, вже котро грубо порушуючи Мінські угоди. В обстрілах із артилерійських систем калібру 122 мм були піддані сили АТО в районі населених пунктів Водяне, Піски і Опитне. Крім того, поблизу населеного пункту Опитне бандити обстріляли наші позиції із танку. Також бандформування відкривали вогонь по наших військах неподалік населеного пункту Широкине із автоматичних гранатометів, крупнокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. У Луганській області у зазначений період вогонь по наших позиціях не відкривався. Обстрілів населених пунктів також не відбулося.